Доброго вечора, ми з Gesit.com. Нещодавно ми познайомились з досить доступним роутером TP-Link Archer AX10, який можна розглядати як вхідний квиток у світ Wi-Fi 6. Він продемонстрував гарні швидкісні показники в діапазоні 5 ГГц, а провідний сегмент представлений аж 5 гігабітними портами RJ45. Тепер же у наші руки потрапив TP-Link Archer AX53. Який дорожчий за TP-Link Archer AX10 усього на 400 гривень або $10. Тому, окрім вищезгаданих переваг, він також може запропонувати й інші приємні бонуси, непомітні ззовні. Тож давайте дізнаємося, що покупець отримує за цю додаткову суму і чи варто її доплачувати. До речі, цей роутер на тестування наданий магазином Telemart.ua, де є величезний вибір мережевого обладнання і не тільки. Посилання під відео. Починаємо з коробки, адже це перше, що побачить покупець. Кольори та інформаційне наповнення тут цілком характерні для продукції виробника. Найбільше уваги приділено певним характерним особливостям пристрою, а щоб дізнатись про технічні характеристики, доведеться перейти на сайт виробника або на ваш улюблений gesit.com. Додатковий захист роутеру і супутнім компонентам додає звична для TP-Link форма з картону. Список останніх – звичний. Паперова документація, патч-корд та блок живлення потужністю 12 Вт. Його цілком достатньо для живлення пристрою без USB-портів. На початку ми недаремно згадали про модель Archer AX10, адже TP-Link Archer AX53 має ідентичне зовнішнє оформлення. Глянцеве X, як і раніше, доповнене більш практичними матовими вставками з вентиляційними прорізами та логотипом виробника. На межі верхньої та фронтальної панелі розташувалися 6 світлодіодних індикаторів – живлення, доступність кожного з бездротових діапазонів, наявність інтернет-з'єднання, робота хоча б одного LAN-порту і активація режиму WPS. І оскільки мова йде про пристрій від TP-Link, то в наявності є приємне зелене світіння. Боковини TP-Link Archer AX53 нічим особливим не примітні. Втім, з таких ракурсів гарно видно можливість для усестороннього направлення антен в бік клієнтів. Усі вони розташувалися на тильній панелі, а в проміжках знайшлося місце для кнопок WPS, Wi-Fi та Reset, одного WAN та 4 LAN-портів, кнопки увімкнення та роз'єму подачі живлення. Всі порти RJ45 гігабітні. А от USB тут немає, що відповідає ціновому позиціонуванню пристрою. Нижня ж панель по максимуму використана для забезпечення хорошої вентиляції. Також не забули і про пару отворів настінного кріплення та 4 пластикові ніжки, які ледь-ледь виступають з корпусу. І, звісно ж, почесне місце займає наклейка з переліком SSID, окремі для 2,4,5 ГГц, і дефолтним паролем для під'єднання. Якщо ззовні TP-Link Archer AX53 дуже нагадує модель AX10, хоча останнє на 3 мм тонша, то функціонально має доволі значні відмінності. Так, тут використовується вже потужний двоядерний процесор замість трьохядерного. Втім, така апаратна платформа дозволила отримати значно вищі швидкісні показники, тож підтримка Wi-Fi 6 дозволяє передавати до 2402 Мбіт на секунду на частоті 5 ГГц, а при частоті ефіру 2,4 ГГц – 574 Мбіт на секунду. У сумі нам обіцяють 2976 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX3000. Нагадуємо, що у TP-Link Archer AX10 теоретична сумарна швидкість вдвічі нижча – до 1500 Мбіт на секунду. І, звісно ж, на місці підтримка попередніх стандартів передачі даних – Wi-Fi 5, Wi-Fi 4 та ще старіших. Крім високих швидкісних показників, завдяки Wi-Fi 6 роутер також отримав підтримку технологій OFDMA та MU-MIMO. Вони забезпечують максимально ефективне використання усього бездротового спектру при великій кількості клієнтів. У свою чергу, 4 антени разом з технологією Beamforming гарантують широку зону покриття. Також є можливість розширити бездротову мережу за допомогою технології TP-Link One Mesh. Щоправда, для цього доведеться купувати додатковий ретранслятор. І, звісно ж, на місці ряд інших переваг, такі як батьківський контроль. Ця та інші функції доступні за допомогою мобільного додатка Tether, який можна встановити на гаджети під керуванням iOS та Android.
Перше підключення TP-Link Archer AX53 можна виконати через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс або по Wi-Fi за допомогою згаданого додатка Tether. Фірмовий інтерфейс доступний за звичною адресою. У ньому одразу ж пропонується встановити пароль адміністратора. Ще 6 простих кроків і пристрій готовий до використання. Під час налаштування вам буде запропоновано вибрати тип IP-адреси, змінити назву бездротової мережі та пароль, а також вибрати використання загального SSID або двох окремих для кожного із частотних діапазонів. З додаткових можливостей відзначимо підтримку двох гостьових мереж по одній на кожен частотний діапазон, задання часу роботи Wi-Fi сегменту, налаштування функції безпеки Home Shield, QoS, VPN сервера, TP-Link One Mesh та багато-багато іншого. Що характерно для продукції TP-Link, українська локалізація інтерфейсу виконана на гідному рівні. Маршрутизатор TP-Link Archer AX53 був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Під час тестування були дотримані зазначені умови. У першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у TP-Link Archer AX53 склала 312 Мбіт на секунду при ширині каналу 40 МГц, що можна назвати дуже хорошим результатом. Для прикладу, у більш доступного AX10 в аналогічному тесті ми отримали лише 94 Мбіт на секунду, що пов'язано з використанням N-стандарту замість AX у даному частотному діапазоні. При переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках зросла до 1352 Мбіт на секунду. Досягнути такого високого результату нам вдалося завдяки вибору ширини каналу передачі 160 МГц. Що ж, в сумі маємо 1664 Мбіт на секунду, що є дуже хорошим результатом, особливо враховуючи порівняну невисоку ціну маршрутизатора. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала звичні 949 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 1338 Мбіт на секунду. Виробник, на жаль, не вказує тип реалізації надслужби – апаратна вона чи програмна. Сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають типових 940-941 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. Роутер TP-Link Archer AX53 трішки дорожчий за модель Archer AX10. Втім, він має дуже велику перевагу, яка варта доплати в 400 гривень, тобто приблизно $10. Це висока швидкість передачі даних. По-перше, Archer AX53 пропонує підтримку стандарту Wi-Fi 6 навіть у діапазоні 2,4 ГГц, чого часто немає у доступних рішень. А це дозволило досягнути йому швидкості понад 300 Мбіт на секунду, тоді як при використанні Wi-Fi 4 вона десь у 2-3 рази нижча. По-друге, і у діапазоні 5 ГГц маємо високі показники, адже мова йде про пристрій класу AX3000. Так, при ширині каналу 160 Гц дані передаються на швидкості 1352 Мбіт на секунду. Це дуже хороший результат. Отож, TP-Link Archer AX53 є дійсно хорошим вибором для бажаючих сповна відчути переваги Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах, при цьому витративши на роутер порівняно невелику суму. Дякуємо за увагу і вподобайку. Підписуйтеся на цей канал та не забувайте натиснути дзвіночок, тоді буде точно до наступних відео.